коли Солоха показала мені цю пісню, я відчула, що це моя рідна пісня. Тому що я насправді бізнес-леді, жінка, яка працює, але вдома я тендітна жінка та мати. І сподіваюся, що надихну інших жінок на те, щоб кохати і працювати, і вміти робити все, що завгодно. Невигадливий, простий сценарій. Життя зняло в такий красивий фільм. Хотіла показати всім, що я не просто така весела чарівниця Солоха, яка така егегей, а що я справжня жінка, що я вмію кохати, що я мати, я дружина. Відчув мій духовний світ, що я дуже глибока людина, що я пишу вірші, що я малюю картини, що я можу співчувати, що я вмію кохати. Про те, що саме головне в світі, в житті кожної людини – це кохання. Якщо ми кохаємо, ми посміхаємося, ми щасливі, ми готові творити. Знаєте, на сцені мій слухач, мій глядач, він завжди бачить мене такою яскравою, але я ж справжня жінка. І коли я за лаштунками, я кохаю, кохаю свою дитину, кохаю своїх друзів, свою родину. Я хотіла показати себе з ніжної, тендітної сторони, як і кожна жінка, кожна з вас. Чого хоче жінка, того хоче Бог. А я так чекала на твою любов. Сила в вірі, незважаючи на те, що ми такі люди, самовпевнені, ми самі знаємо, що робити, але є такі світлі сили, які все ж таки виконують наші бажання, які хочуть, щоб у нас все було добре. Просто вірте, моліться, просіть, і буде вам дано. Чого хоче жінка, того хоче Бог, а я так чекала. Я уверена, что эта песня вдохновит украинских женщин на веру в себя, на свои силы, на свой внутренний мир. И пробудит в них любовь, потому что каждая женщина живет любовь, а любовью движет мир. Все в мире связано с любовью. Поэтому, женщины, не бойтесь любить. Вы любите, вы станете сильнее во всех других сферах, и в бизнесе в том числе. Чего хочет жінка, того хоче Бог. Чекала на нашу любов. Чого хоче жінка,